Чорти, дивися, я зараз наїду на стару. Тату, ні! Коли я відпускаю кермо, починає працювати це диво. Якщо тобі не цікаво лякати бабусь, дивись інший фокус. Лізь сюди! Тут прохолодний вітер! Вау, тату, ти правий! Вітер свіжий! Жох, кабіна порожня! Розслабтеся, замість мене фуру веде навігаційна система! Тільки це таємниця, нікому не кажіть! Гаразд! Якого біса? Увага, увага! У нас 10:38. 10:38? Зараз? Хтось потякає про навігаційну систему. Доведеться провчити нашого нового друга. Хе-хе ж, як ми провчили Джиммі Гоффу. Замовкни. Викликаю усі фури, ви потрібні на 7-й автостраді. Самі знаєте, що робити. Зараз будемо.